Мої вітання глядачам! Рада новій зустрічі на 9 каналі. Час новин про погоду. Вівторок по усій області буде трохи дощовим, але теплим. Нічні температури не опустяться нижче за плюс 14, а вдень подекуди пригріватиме до плюс 26. Дощитиме у нашому краї переважно в першій половині дня. Вітри будуть змінних напрямків і активізуються по обіді. Тиск атмосфери обіцяє бути комфортним. У Дніпрі ніч буде малохмарною та прохолодною – плюс 14. Ранком – плюс 17 та хмарне небо з дрібним дощем, який падатиме до обіду. По обіді ж термометри зафіксують плюс 24, а ввечері – плюс 21. Ближче до сутінок хмари розійдуться і захід сонця буде ясним та гарним. Вітер з південного сходу матиме пориви до 11 метрів на секунду. А щоб мати гарне самопочуття за будь-якої погоди, замовляйте безкоштовну доставку природної води від торгівельної марки H2O. H2O – точна формула вашого здоров'я. Плюс 17 вночі та плюс 23 в день прогнозують синоптики Марганцю та Нікополю. Осіння злива сюди прийде ближче до обіду і затримається аж до вечора. Поривчастий вітер з півдня розженеться до 9 метрів на секунду. У Кривому Розі та Жовтих Водах ніч буде хмарною, але майже безвітряною. Вітер розбереться у цих містах аж пополудні і матиме пориви до 10 метрів на секунду. Термометри у цих містах фіксуватимуть плюс 18 вночі та плюс 22 засвітла. Дощитиме тут з обіду і теж до смерку. Не обминуть опади і край Кам'янського, Новомосковська та Павлограду, але тут дощі будуть короткочасними і вертатимуть у міста кілька разів протягом дня. Плюс 17, плюс 15 та плюс 16 покажуть тамтешні термометри вночі, а от вдень у цій стороні від плюс 23 до плюс 26. На світанку по всій області очікуються густі тумани, отож будьте пильними на дорогах. Оце і всі новини про дощі та температури на тепер. З вами була Тетяна Запаря і побачимося вже завтра о цій порі на 9 каналі. Па-па!